На жаль, нашому поколінню довелось захищати нашу державу, доводиться захищати нашу державу зі зброєю в руках. На жаль, так є, і це вимагає на сьогоднішній день ситуація в нашій державі. Тому ще раз звертаюсь до нашого населення. Треба і державу захистити, і наших хлопців підмінити. Одна із цілей мобілізації – це заміна тих військовослужбовців, які були призвані під час першої хвилі мобілізації. Для Чернівецької області це дуже актуально. Тут біля 600 чоловік було призвано в наш батальйон, в батальйонну тактичну групу високомобільних десантних військ, які очікують своєї заміни, які очікують звільнення і повернення до мирного життя. Відповідно, чисто по-чоловічому, по-людськи треба це зробити і захищати нашу державу, і підмінити хлопців, які винесли основний тягар захисту нашої держави. Ми планово проводимо заходи, продовжуємо проведення заходів мобілізації. Ми – це не тільки військові комісаріати, це і органи державної влади, органи місцевого самоврядування. Проводиться оповіщення особового складу. На жаль, оповіщення проводиться не якість його маленька, але хочу відзначити і наголосити на тому, що ми на сьогоднішній день прийнято рішення про те, що проводити, ну, майже все військовозобов'язане населення проводити оповіщення, виклик військової комісаріати для того, щоб провести медичну комісію, для того, щоб з'ясувати сімейні, наявність сімейних обставин, які можуть бути причиною для звільнення по мобілізації, для виконання і цього завдання, що буде. Не треба хвилюватись, не треба панікувати, то, що багато повісток видано і в сільські ради, і в ЖРЕПи щодо оповіщення. Через підприємства ми зараз активно проводимо оповіщення, збір військовозобов'язаних. Це нормальне явище, яке ми будемо і далі продовжувати. Сьогодні ми починаємо відправку військовослужбовців, вони будуть в якості військовослужбовців, тому що вони направляються за межі області, відповідно чинного законодавства, ми зобов'язані оформити їм призив. Якщо призов оформлений військовими комісаріатами, відповідно вони є вже військовослужбовці. І відповідність за скоєння того, що не потрібно робити, підвищується в рази. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день чинне законодавство також посилило відповідальність і за ухилення від проведення мобілізації, і за невиконання правил військового обліку, як персонально по громадянам, так і по керівникам підприємств, установ, організацій. Військовими комісарами вже на сьогоднішній день складені протоколи про адмінпорушення, двом сільським головам, один в Новоселицькому, другому в Глибоцькому районі. І є у нас вже є представник, керівник підприємства в Чернівцях, який також відмовлявся проводити оповіщення згідно закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Керівник підприємства зобов'язаний представити, забезпечити прибуття військовозобов'язаних, які працюють у нього на підприємстві, військовий комісар. То навіть не те, що мова йшла про неприбуття, а навіть про оповіщення. Відповідно, складений також протокол про адмінпорушення. Якщо будуть продовжуватися такі випадки, ми будемо продовжувати притягати до відповідальності. Поки що ми не мобілізуємо, ми поки що не призиваємо. Ми призивати починаємо сьогодні. І сьогодні у нас починаються відправки. Я, на жаль, не взяв. Біля 60 чоловік буду сьогодні відправлятися. Може би, навіть більше, тому що зараз проходить ще медична комісія. Ми продовжуємо комплектування цієї команди. Там повинно бути трошки більше 100 чоловік відправлятися. На завтра. Навчальний центр в Дісну. Там декілька команд, не одна команда, але всі вони бувають туди, в Дісну. Там по навчальним частинам розбиваються вони і проходять. То, що я казав, всі у нас, всі команди направляються в навчальні центри, в навчальні підрозділи військових частин, в академії в тому числі, для проведення, спочатку буде на протязі 20, спочатку скомплектується там до 5 діб комплектування цих підрозділів навчальних, буде одиночна підготовка за спеціальностями, за категоріями. На сьогоднішній день у нас вже вручено повісток 2,5 тисячі військовозобов'язаним. Цей процес, це було на вчора, сьогодні вже процес продовжується, тому що і ввечері, і зранку процес, постійний процес проведення оповіщення, постійно він здійснюється.